основной журналист. Пятый телеканал. Opportunity to see the demonstration was very impressive across the board of all of the units that participated and demonstrated their skills. The Seabreeze 21 exercises a wide variety of skills, not just in the air, but also land and sea, as well as search and rescue and special operations. And across the board, Ukraine and all of our partners are doing a wonderful job. Я спостерігав за польотами військово-морських літальних апаратів військово-морських сил повітряних сил сухопутних військ збройних сил України, а також британської сторони. І ще можу сказати, що ці всі польоти вони різнопланові, задіяні як різноманітні види збройних сил України, а також, наприклад, польоти на спрямованості пошуково-рятувальної чи бомбардування, чи таке інше. Наступне питання Радіо Свобода. Радіо Свобода, Ярослав Кречко. Скажіть, будь ласка, у мене запитання до всіх представників і українських, і партнерів. Я хочу зазначити, що любі випадки можуть бути, але взагалі навчання Сібріз проводиться виключно в міжнародних водах. Вони оголошені залишними засобами, тобто національним оператором і міжнародним. Ми плануємо використовувати тільки ті райони, які ми оголосили, і всі представники всіх кантрі, всіх стран, не тільки Російської Федерації, а всього міра знають, що в цих водах будуть проходити міжнародні військові навчання. Навчання носять мирний характер, ми відпрацьовуємо спільні дії, розвиваємо свої спільні можливості і діяти за відповідними стандартами. Тому я думаю, що якщо навіть як ці випадки будуть, але ми маємо чіткі алгоритми дій, і вони не вплинуть на саму якість і хід проведення наших навчань. So, the answer was following. Specifically designed this to improve our interoperability and the ability to communicate and cooperate with one another across the spectrum of the different aspects of warfare. Моя буде відповідь такою, що навчання серії «Сібриз» проводяться вже 21 річницю, і ми не включали ні в який жодний сценарій, жодного розуміння про ворога, тим паче, що ворог по російському базі. Чи навчання йдуть, і навчання вода є з перетворчого базі.